А на Полтавщині безхатько пограбував пенсіонерів. З помешкань стареньких зловмисник виносив харчі, гроші та нагороди часів Великої Вітчизняної. Останньою жертвою крадія стала 95-річна бабуся. Він вкрав у неї 3,5 тисячі гривень та 5 бойових медалей. Щоправда, розжитися грошима за нагороди не встиг. Міліція крадія затримала, тепер йому загрожує до 6 років ув'язнення. Витягнув сіпку і заліз в окно. Почав іскати гроші, медалі, вино. Потім я забрав, виліз з хати і пішов бухати далі. На даний час речові докази вилучені, даний громадянин затриманий і перевіряється про причетність до скоєння інших злочинів на території району.